Визнання від Шварценеггера отримала черкаська фітнесистка Оксана Оробець здобула золото наймасштабнішого спортивного турніру світу Арнольд Класік. Його 25 років тому організував славнозвісний спортсмен і актор Арнольд Шварценеггер. Нині фестиваль Арнольд Класік один із наймасштабніших турнірів світу. Черкащанку Оксану Оробець минулоріч туди запросив сам залізний арні. Фестиваль традиційно проходив у столиці Іспанії Мадриді. Тоді наша землячка виборола срібло. Дівчина стала першою спортсменкою, яка представила Україну на цьому світовому фестивалі в любительській категорії фітнесу цьогоріч Оксані Оробець вдалося зійти на п'єдестал першості та вибороти омріяне золото фестивалю Арнольд Класік.